Що ж, зараз ми знаходимося поблизу офісу такої своєї рідної штаб-квартири, штаб перебування організаторів Портофранкого Гольфест. Власне, сьогодні вже завершується другий день фестивалю, і позаду важкий пройдений етап, шлях. Ми працювали довго, власне, і працюємо зараз. Офіс наш працює фактично цілодобово. Тут ви можете прийти щодня, зустріти велику кількість людей, які працюють над тим, щоб фестиваль відбувався, щоб всі локації працювали, для того, щоб було комфортно туристам, учасникам, гостям, мешканцям, артистам, ну, всім, хто задіяний до цього дійства. Хочу відзначити, що команда організаторів – це є велика команда таких могутніх, професійних людей, яка впродовж 3 місяців працювала над організацією фестивалю. Власне, це куратори, Даша Кольцова, візуальне мистецтво, Саша Балтушев, альтернативна музика, Ілля Разумейко, людина, яка фактично віддала не 24 години, а в порівнянні, можна сказати, навіть 48. Тобто людина, яка, ну, фактично віддала себе всього, залишила справи у Відні і працювала довший час тут. Це Ілля Разумейко. Крім того, він є куратором експериментальної та класичної музики. Наталя Стисько, вона, власне, також людина, яка приклала надмірну кількість зусиль для того, щоб звести все докупи, звести всіх докупи, з'єднати, воз'єднати, поселити, розмістити, зберегти, нагодувати. Тобто людина, яка відповідає за все і без якої фестивалю фактично б не було. Роман Григорів, креативний директор, людина, яка своїм креативом і своєю творчістю зуміла привернути увагу до багатьох акцій, не тільки привернути, а й, власне, придумати ці акції, організувати, залучити чималу кількість людей, які сьогодні є тут присутні, є артистами цього фестивалю, учасниками, які сьогодні демонструють франківську нове сучасне мистецтво. Володимир Гайдар, технічний директор, людина, на якій зав'язуються всі технічні моменти, без якої, власне, також не відбувається жодна подія. Наш Максим Демський, директор Гогольфесту, людина, яка з Києва приїхала у Порт-Франківськ, привезла Гогольфест, який також працював, приїжджав, тобто також віддавався по максимуму. Боюсь когось забути. Андрій Палатний також, театральна частина фестивалю. Люди приїхали сюди, з'єдналися з нашим театром і демонструють сьогодні таку свого роду нову театральну частину. Власне, Олексій Гнатковський також це театр, він завжди був присутній, завжди тут є. Власне, ми в приміщенні драмтеатру, тому це не випадково. Наш генеральний директор Ростислав Держибільський, ну, це гуру, на якому зав'язується все, до якого звертаються всі, прибігаємо, кричимо, нам треба, ой-ой-ой, що робити далі. Саша Коваль, людина також, яка є фандрайзером фестивалю, яка шукала, знаходила, творила для того, щоб залучити якомога більше людей, до того, щоб фестиваль був повноцінним, для того, щоб всі ідеї, які зародилися, були втілені. Когось забула, не знаю, так хотіла багато сказати. Ще в нас є Андрій Кошман, це є
він займався власне програмою, це програмний директор, людина теж вклала чимало зусиль до того, щоб ми мали таку програму, щоб ми чітко розуміли, що де відбувається. Насправді звести все і скласти в яке в логічне, якесь завершення не так просто, тому що завжди виникають якісь моменти, над якими хочеться працювати і власне ставити їх якось там в правильне русло. Я, здається, не сказала ще про Олексія Гвоздика, це куратор візуальної кінопрограми. Власне, вони в Франківськ привезли наше українське кіно, яке десь, можливо, ще не настільки популяризувалося в Україні, але воно представлено сьогодні в світі, визнане світом. Там є чимало кінострічок, які вигравали ті чи інші фестивалі, і мене це дуже особисто тішить, тому що я бачила ці роботи, і вони є дуже хорошими. Варто відзначити, що не тільки організатори, там до роботи залучалися всі, в нас є зараз дуже багато волонтерів, які допомагають, і це понад 100 осіб, власне, кожен знає, що робити, всі організовані, всі молодці. Моїми помічниками і моїми такими правими і лівими, і взагалі моїми руками це є Юра Паливода, який, власне, знімав усе відео, і все, що ми демонстрували, було зроблено його руками. Я йому вельми вдячна, тому що це насправді велика робота, і це все зробити і показати те, яким є фестиваль середини, яким він є зараз. І насправді не так легко. Він завжди був присутній у найцікавіші моменти. Так? Також нам допомагає Андрій Менєв, це людина, яка пише, допомагає нам доносити до журналістів також першочергові наші задумки, ідеї, висвітлює власне те, що відбувається на фестивалі. Загалом команда дуже велика. Можливо, я когось не згадала. Я, чесно кажучи, знаю кожного, дуже ціную, і праця кожного є дуже необхідна і дуже цінна для всіх. А для гостей міста, туристів, учасників. Хочу нагадати, що відбувається тільки другий день фестивалю і завтра стартує третій день фестивалю. Всіх щиро запрошую, приходьте, насолоджуйтеся, знаходьте себе. Тут наше місце сили і це порт Франківський, який запрошує усіх на цей чудесний лайнер сучасного мистецтва.